Дотепний жарт спричиняє вибух сміху. Ми сміємося над ним, як над боксером. Ми сміємося над ним, як руководителем одного великого міста. Улыбайтесь, кстати, улыбайтесь. Головне не перейти межу. Коли грань переступаєш, це вже оскорблення. Разве Ірина Білих не утвердила цей скандал? Як акумулятору потрібна зарядка, так музиканту натхнення. Мене дуже поміняло 2014 рік. Тотальне відчуття ненужності. Безтурботний бриз у десі мами – не панацея від творчої кризи. Було час, коли я брав тайм-аут. Мені надоело бути бідним музикантом. Життя, творчість та особисте щастя автора відомих шлягерів. Займаюсь своєю улюбленою працею і ще за це отримую гроші. Пасти, аби піднятися. Велика сцена овації та визнання публіки на противагу наркотикам та знущанням.